У приміщенні колишньої їдальні на одному із підприємств у долині тепер кулінарний міні-цех. Тут працівники місцевих закладів та відділу культури готують сухі борщі для українських військових. Спочатку миють овочі, дещо відварюють, потім подрібнюють їх. Ця картопля відварена не повністю, вона така трошечки до півготовності ж натиралася, тому що повністю сира має багато крохмалю, відповідно вона дуже довго буде сохнути. Вчора була з нами директор будинку культури Мар'яна села Слобода-Долинська. Вона казала, що її батько на війні воює, і вони передавали вже борщі. І тато казав, що дуже смачно, хлопці похвалили, казали, щоб далі сушили. Коли овочі натерли, викладають їх на піддони сушарки. Накладаємо сушки і, по суті, по мірі просихання ми переставляємо, перемішуємо, переставляємо місцями. Взагалі-то воно потребує практично кожної години, щоб його переставляти з місця на місце. Тобто для того, щоб щось не пересушилося, не згоріло, сире, щоб не було, щоб десь щось, якщо воно може, наприклад, там цілу ніч стояти, воно навіть могло би прокиснути, бо картопля дуже скоро кисне, то це потребує такий процес, який потребує постійно, щоб біля нього були, щоб біля нього контролювали. Овочі сушать упродовж 6-10 годин, а далі всі інгредієнти упаковують. В одному пакеті приблизно 140 грам суміші. Для приготування її потрібно залити 4 літрами води та закипятити. Термін придатності упакованих сухих овочів – 3 місяці, каже виконувачка обов'язків директора Долинської художньої школи Ірина Дмитрів. Входить картопля, морква, буряк, цибуля, потім ми даємо приправи, лавровий лист, перець, сушений, в нас тут є чесник і кубик входить в сам набір. Ми його стараємося ставити зверху, щоб його було видно. Почали готувати сухі борщі в долині у березні бібліотеці для дітей. Запропонувала цю ідею завідувачка Ірина Голозінська після того, як прочитала про таку ж ініціативу волонтерів у Коломиї. Ми спочатку висушили, спробували самі зварити цей борщ, тільки ми не знали, що воно вийде, і воно сушилося до таких маленьких масштабів, що ми до кінця не розуміли, як його вистачить на 4-літрову каструлі чи 5. Але коли ми його зварили, ми побачили, що дійсно воно починає наварюватись, починається, всі сухі овочі стають у попередні розміри звичайних сирих, і на смак він нічим не відрізняється від звичайного домашнього борщу. Борщ – це є наша національна українська страва, і це є перше, що, напевно, необхідно зараз на передовій нашим хлопцям, нашим захисникам. І що хоч трошки стати їм корисними, чимось допомагати. Саме, напевно, тому ми і вирішили їх готувати. Згодом до приготування сухих борщів долучилися працівники усіх закладів культури міста. Одне з місцевих підприємств надало приміщення, де зосереджена основна робота, а також сушарки для інгредієнтів. Овочі закуповують як самі волонтери, так і місцеві жителі, каже виконувачка обов'язків начальника відділу культури Долинської міської ради Іванна Мельникович. Організовуємо свій робочий час так, що зранку пишемо повідомлення директорам. Директори, відповідно, всіх працівників, які не настільки зайняті, відправляють нам. І ми приїжджаємо вже на місце працювати. Якщо потрібно досушити якісь овочі, в нас також в будинку культури є сушки стоять, дівчата, які мають можливість, йдуть досушують, чи бурак, чи картоплю. Також дівчата з бібліотек в себе організовують, досушують і формують свої ящики для воїнів. За словами Іванни Мельникович, щодня вони виготовляють приблизно 70 пакетиків сухих борщів. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.